що саме вас не влаштовує в старих ДБНах? Чи є така порівняльна таблиця? Так, ні, старих. Ви, ваш інститут чи ваша організація? Тобто, от, є діючий ДБН. В цьому ДБНі не працюють такі-такі норми. Це призводить до таких-таких наслідків. Чи є у вас, чи ні? Необхідність прийняття цього нового ДБН, нового документу. Необхідність прийняття нового ДБН, перше, що є постанова, що внесення визначено, які ДБН потрібно поміняти за старілими нормами. І це йде перша необхідність прийняття цього ДБН, це він розробляється на заміну 6 діючих ДБН. Я зрозумів. Це ви... основний критерій. Я а далі зрозумів, говорити... є постанова. Але я... ви проводили такі далі дослідження? Далі ми будемо вже говорити з пропозицією. Так, я хотів би почути від вас конкретну пропозицію. У мене конкретна пропозиція. А на сьогоднішній моя день, конкретна що кажуть, що все погано. А що погано? Я почуйте мою пропозицію ще раз. От є чинне ДБН, чинне норми. Я прошу вас, одношу пропозицію, щоб ваш інститут чи ваша організація провела аналіз чинних ДБН і конкретно сказала, які норми вас не влаштовують і чому. Чому вони протирічать сучасному стану речей. І їх потрібно обов'язково негайно замінити. Оце моя перша пропозиція. Коли я побачу, що це дійсно ви провели такий аналіз, і дійсно є ґрунтовні підстави для того, щоб ці норми відмінити чи замінити на якісь інші, я зрозумію. А поки я не зрозумів. Поки я зрозумів, що ви підготували якийсь документ. Я вас почув. Да, і пропонуєте замість того, щоб проаналізувати чинний, а ви знаєте, що в Києві жодний ДБН не виконується забудовниками. Ви це знаєте чи ні? Забудовниками не виконується чинний ДБН. Ви це знаєте. Тому ви проаналізували, чому ці ДБН не виконуються забудовниками? Чому забудовники їх порушують? Можна я вам об'ясню, чому? Тому що підготовлено письмо, а у нас є ідеологом цього письма пан Беркута, де сказано, що можна відхилятися від будівельних норм. Так от з цього потрібно починати, тому що Київ вже перетворено в бетонне гетто. Якщо ми зараз будемо ще спрощувати забудовникам їх умови діяльності, то ми взагалі будемо попеклими. Ви спочатку дочитайте. Ні, я вам задав конкретне питання. Тому що казати, що все погано, вміють всі. Я не кажу, що все погано. А коли сісти і написати, ніхто не вміє. Я не казав, що погано. Тому, я вам задав питання. У мене до вас є прохання. Якщо ви дочитаєте ДБН спочатку до кінця, у вас виникнуть до нього якісь питання і пропозиції, що ви хочете поміняти якусь норму, будь ласка, давайте свої пропозиції. Ви ще раз не почули. От дивіться, я вас почув. 200 сторінок нового документа з новими тлумаченнями. Тут чудова пропозиція пролунала перша. Порівняльну таблицю того ДБН, який був, те, що ви запропонували. Це перша пропозиція. Я вам сказав, що для того, щоб заспокоїти киян, що у вас чики-піки, все правильно, зробіть ще аналіз, таку таблицю, по всіх нормах чинних ДБН, і скажіть, дієвості, існуючих, і поясніть, чому вкрай необхідно приймати новий 200 сторінок. Оце важливо. Почути від громадськості пропозиції по новому проєкту. Ви вже дві пропозиції почули. Шановні колеги, я вибачаю. Давайте про вас поговоримо. Створимо робочу групу до громадськості. І разом будемо готові. Я за це кажу, дайте свої пропозиції, рекомендації, а потім вже будемо допрацьовувати. Я на це наголошую. І саме головне, ви можете свої пропозиції надсилати або на електронну адресу нашого інституту, або на електронну адресу Мінрегіону. Ми узагальнимо ці пропозиції, потім зберемо свої пропозиції. Так, ви можете створити робочу групу і разом, кажучи? Я думаю, що правильно буде створити робочу групу, хто на базі міністра. Можна інституту долучити. Саме головне нам почути, чи є перенесено термін прийняття. Це саме перше, головне, що не менше на 3 місяці. Дмитро Іванович, мали доповідання, мені сказали, що ДБН розгляду знято. І я. Я не знаю, що воно завтра кримали. Сьогодні з голоса не внесуть, коли всі розійдуться. Ні, ну ви бачите,
Почалася зустріч, не байдужих клієнтів. Я на всіх наладах кажу. Ми просили, щоб він... Я вже прийшов до ікони. Будівельний номер.